саме в системному підході, зацікавленості в вирішенні цих питань, можна вирішити питання зайнятості, самодостатності сільського населення в регіоні. Прораховані всі компенсаторні засади, щоб повернути людям кошти, які вкладаються, прораховані всі доходи, які людина може отримати, і можна, і доказано, що займаючись цим видом діяльності, вигідніше, ніж їздити за кордон, в Росію, в Словакію і таке інше, будете заробітчанином.